Я переконаний, що реформування Верховної Ради України є одне з найважливіших завдань, яке сьогодні стоїть перед всім суспільством, бо згідно Конституції в парламентсько-президентській республіці власна робота парламенту дуже часто є обличчям всієї української влади. На жаль, стан, в якому є сьогодні, є незадовільний. Верховна Рада України має один з найнижчих показників довіри поміж населенням. Це при тому, що у всі найбільш кризові періоди модерної української державності власне Верховна Рада була тим майданчиком, яка влагоджувала всі суспільні конфлікти. Це було і під час Помаранчевого Майдану, це було після Революції Гідності, в час військової агресії, власне, парламент став тим місцем, тим острівцем, який зберіг легітимність влади і зумів її передати. Я добре пригадую той день, коли ми прямо з Майдану зайшли в Верховну Раду України, і пригадую, яку визначальну, можна сказати, ключову роль відіграла Верховна Рада в тих етапах. Чому сталося так сьогодні, що є такий високий рівень недовіри до депутатів і до Верховної Ради України? У великій мірі я переконаний це і тому, що люди чекають більш ефективних і більш швидких дій від Верховної Ради України. І тому також, що для громадян України вкрай важливо, щоб вони, бачачи по телевізору роботу Верховної Ради України, бачили дисциплінованих і мотивованих. І, на жаль, дуже часто, не бачачи цих зовнішніх симптомів, у людей появляється зневіра і у людей появляється розчарування. Тому, вводячи перші кроки по імплементації реформи, а власне основа для реформування Верховної Ради була заложена постановою Верховної Ради України 18 березня 2016 року, я запропонував, що першим кроком були зміни до регламенту Верховної Ради України. І хотів би, власне, на цьому більш детально зупинитись. В чому, власне, є суть тих змін до регламенту Верховної Ради України? Отже, перш за все, пропозиція полягає в тому, щоб ми замість 2 пленарних тижнів мали 3 пленарних тижні в місяць. І, відповідно, збільшили кількість днів, коли депутати матимуть змогу приймати рішення. Також логіка буде полягати в тому, щоб збільшити кількість часу, відведених для роботи в комітетах, відведених для того, щоб депутати могли повноцінно опрацьовувати законопроекти ще до того, як вони війдуть в пленарне засідання Верховної Ради України. Адже пленарне засідання – це, по суті, є тільки верх айсбергу. Ключова робота ведеться на підготовчому етапі, під час обговорення в комітетах, під час обговорення з експертами. І тому буде великий наголос зроблено на те, щоб збільшити кількість часу для роботи депутатів в комітетах. Перед вами є схема, яка, власне, по якій я хотів би більш детально розповісти, як буде виглядати, згідно реформи, робочий тиждень. Так званий змішаний робочий тиждень. Отже, в понеділок буде виділено більше часу для роботи з урядом. Замість звичної п'ятничної години пропонується запровадити 3-годинну дискусію між парламентаріями і урядом. Переконаний, що спільне обговорення законопроєктів і спільна дискусія між депутатами і урядом зможе забезпечити вищу якість тих законопроєктів, які будуть голосуватись в залі. Дебати, дискусії з урядом, обговорення законопроєктів буде дуже важливим чинником для того, щоб ми отримали якісний законопроєкт. У вівторок повноцінне пленарне засідання, повний день. Як по нашій традиції це і було, вівторок весь час був одним з тих днів, коли приймалась велика кількість законопроєктів.
середу пропонується повний день відвести для роботи в комітетах. Якщо до сих пір ми мали в середу роботу в комітетах лише після обіду, і дуже часто депутати просто не встигали розглянути усі законопроекти, які подані на комітет, то рекомендується, щоб увесь день відведений для роботи в комітетах. І щоб цей день в комітетах завершувався роботою Ради голів комітетів, як нового органу, який пропонується вести згідно реформи. В 4-й годині, в 16:00, в середу, має зібратися Рада комітетів. Завдання її на основі тих напрацювань, які відбулися під час засідань комітетів, запропонувати Верховній Раді порядок денний на наступний пленарний тиждень. Наголошую ще раз, що якість законопроєктів, які входять в зал Верховної Ради України, в великій мірі обумовлює ефективність їхнього прийняття. І, власне, голови комітетів мають бути тими людьми, які мають мати перше право для рекомендації того чи іншого законопроєкту до розгляду на пленарному засіданні. І, власне, ця нарада буде формувати попередній план порядку денного на наступний тиждень. В четвер, знову ж таки, пленарне засідання, під час якого ми будемо приймати закони, а в п'ятницю – Погоджувальна рада, та, яка зараз відбувається в понеділок.